Вінниччина на край благодатний. Господь щедро відміряв нам природних багатств, давши у володіння і живописні куточки, і неповторні ландшафти, і родючі землі, і цілющі води. Тож не дивина, що цей регіон люди почали обживати давно, а обживши та пустивши тут коріння, вже й не думали покидати ці місця. І горою стояли за свій край, коли на нього сунула загарбницька навала. Так на пагорбах та по берегах річок виростали неприступні кам'яні фортеці. І з плином часу ті цитаделі втратили своє фортифікаційне значення. Зате стали архітектурними перлинами, які щедро ваблять до себе численних туристів і є предметом законної гордості місцевих жителів. Така перлина, що поєднала в собі природу унікальної краси та пам'ятки старовини – невеличке містечко Сатанів. І саме Сатанів став претендентом на регалії одного із 7 чудес України серед історичних міст і містечок нашої держави. Три позиції, які були в основі. Це все-таки курортне місце, яке потребує активної, так мовити, підтримки і, відповідно, належного позитивного просування, оскільки там за якістю і води, і оздоровчих показників це одне з кращих в країні, хоч менш відомих. Це природні можливості, які по живописному, так мовити, природному потенціалу і далі. І, звичайно, це історико-архітектурні пам'ятки, які є або в доброму стані, як відреставрована синагога, або в не дуже доброму, інші об'єкти, які ми дивимося. Сонячного вересневого дня в Сатанові висадився численний журналістський десант із представників столичних та місцевих ЗМІ. Так вийшло, що ці гостини припали на останній по-справжньому теплий та сонячний вересневий день. Золотаві промені ранньої осені додали тепла і загадковості містечку, що й без того пронизане легендами, починаючи від його назви. Чому містечко має таку дивну, незвичну назву? Єдиної версії немає, тому що дослідники, які працювали на цій території, вчені, які вивчали, досліджували цю територію, навіть самі мандрівники, які мандрували цими стежечками, цим краєм, вони кожен із них якусь свою певну гіпотезу, певну версію висловлює, чому, власне, Сатанів має таку незвичну, дивну, чудернацьку назву. Так от, за однією із версій, за однією із легенд, це містечко нібито, яка була розповсюджена в кінці 19 століття, це містечко нібито сформували, дали таку незвичну назву римські воїни, римські легіонери. 101-106 роки нашої ери, коли Римська імперія проводила війну за захоплення Дакії, це сучасна Молдавія, сучасна Румунія, нібито ці римські воїни, повертаючись назад до себе на батьківщину, вони проходили нашими нерозореними територіями. І нібито полководець Тонілій, який вів це військо, побачивши в тому своїх бійців, запропонував їм тут зупинитися і відпочивши, при цьому запитавши їх, зупинимось тут чи ні. На давній латині оце речення зупини мощині, воно звучить як сад онон. Бійці, які були втомлені, відповіли сад, тобто зупинимось, розложили свої шатра, свої намети, і нібито саме з того часу тут виникає село, яке і отримує таку дивну назву. Хоча прізвище Тонілій, воно більше ніде ні в яких документах не фігурує. Можливо, це лише гарна легенда, яка дійшла до нашого часу. Деякі історики переконані, що така дивна назва походить від мінеральних вод, які відгонять сірководним, справжнім запахом із пекла. В будь-якому випадку саме тутешнє багате родовище мінеральної води, неперевершена навколишня природа і величезний рекреаційний потенціал сьогодні найбільше ваблять відвідувачів. Можете вилікувати гастрит, можете вилікувати хронічний холецистит, можете вилікувати сечокам'яну хворобу, можете вилікувати так називаємо сечосольовий діотез, це коли пісочок в нирках, так? Ну, термін перебування, треба розуміти, що це не приїхав на один день, і ти попив водички, і в тебе все пройшло. Звичайно, це треба не менше 2-3 неділь, щоб якби налагодити організм, щоб він якби пройшов період, скажімо, загострення і період становлення, щоб воно на майбутнє, ну, скажімо так, люди відпочиваючи приїжджають раз в півроку, раз в рік. Унікальність родовища полягає в тому, по-перше, в запасах водички. Тобто ми, у нас 257 кубів води в день, це без втрати її хімічного складу. Ми можемо одночасно лікувати тут на території до 10 тисяч людей, навіть більше. Це перше, так? Тобто це запаси води.
Та водночас із курортно-лікувальними принадами Сатанів має і чималий туристичний потенціал. Об'єкт, яким уже можна звабити туриста – старовинна синагога, що віднедавна розміняла 6 століття. Відремонтована за гроші єврейської громади, вона здобула справжню другу молодість. В серці самої синагоги під товстезним склом лежать старовинні камені, на яких колись читали святе письмо. Тож кажуть, якщо стати прямісінько над ними та задумати якесь бажання, то воно неодмінно збудеться. Щоправда, більшість часу храм стоїть пусткою, бо в самому Сатанові нині зовсім не зосталось іудеїв. Хоча ще до Другої світової війни це було єврейське містечко, про що свідчить і старий цвинтар, розташований на пагорбі. Це одне із стародавніх єврейських кладовищ, яке відоме не лише в межах України, а мабуть і за межами України. Тут поховано біля 3,5 тисяч іудеїв, євреїв. Найперше поховання датовано початком 16 століття. Кладовище, звичайно, зараз занедбане, тому що на даний момент у Сатані не проживає єврейська громада. До речі, є такі відомості, що було 5 цадиків, жінок. Четверо жінок поховані в Єрусалимі, в Ізраїлі. Одна із цих жінок похована тут на нашому кладовищі. Звичайно, це ще потребує дослідження, вивчення, але така думка є. Тобто це кладовище досить таки відоме. Ще одна сатанівська рукотворна перлина – оборонні споруди замку, зведені в першій половині 15 століття. Кажуть, вони мали цілком пристойний вигляд ще до 60-х років минулого століття, аж доки місцеві жителі не почали активно розбирати камінну кладку для власних потреб. Тепер це просто руїни, що потребують силу селенно-грошей для відбудови. Площа цієї фортеці 1,5 гектара, це внутрішнє подвір'я, де ми знаходимося, а форма – неправильний п'ятикутник. Три сторони цього п'ятикутника, довжина мала 105 метрів, четверта – 85, п'ята – 65 метрів. Фортеця була гарною оборонною спорудою, яка захищала від татар, від турків, пізніше від інших ворогів. Привертає до себе увагу і захована в нетрях містечка скульптура скорботного Христа. Статую воздвигли після кривавих подій, пов'язаних із визвольною війною під проводом Богдана Хмельницького. Городяни тоді підтримали бунтівного гетьмана, за що жорстоко поплатилися, коли містечко знову було повернуте під польський протекторат. Хоча є й інші версії появи цієї скульптури. Корятовичі, власники Подільського краю, це були багаті заможні люди, і нібито один із цього роду був власником містечка Сатанова. Він мав сина. Син, який сучасна наша, можливо, золота молодь, бешкетував, гарно проводив свій час. Грав в карти, і нібито він програв це містечко у карти. Борг картів – це є серйозний борг, нікому не прощається. Звичайно, грошей він своїх не мав, пішов до свого батька, щоб батько допоміг йому віддати ці боргові обов'язки. Батько, якому надоїло таке вільне життя і поводження свого сина, він відмовився це зробити. День почекав син, другий день почекав, третій день почекав син, бачить, що допомоги батька немає, а його нагадували йому про це, що він повинен розрахуватися. І він, розчарувавшись у родинних зв'язках, розчарувавшись у своєму такому поганому, негарному житті, він повісився. Батько, зрозумівши те, що він чинив не дуже гарну справу, вирішує, яким чином це все перекрити, відмолити. І він поставив на цій горі пам'ятника скорботного Ісуса. Тобто означає, що батько так само плаче, так само скорбить за життям, можливо, не дуже гарним, дуже вдалим, але все ж таки життям свого рідного сина. Ще одне місце, де мав би стояти пам'ятник, але його досі немає – базарна площа, де криваві події розгорнулись зовсім недавно, під час Другої світової війни. В 1941 році тут було в підвалах замуровано більше 240 людей. Це і євреї, це і українці, це і поляки різних національностей. Тут крики лунали, каже по Сатанову, каже, десь до двох неділь, тому що заживо були загнані в підвали, травили її газом і замурували. І так до 44-го року. Ми відкривали архіви, дивились, там написано було, що там було це частково забрано, частково ні, аж в 52-му році там частково позабирали. Було розроблено програму на 2015-2017 роки на встановлення пам'ятника тут і меморіальної доски людей, які тут були закатовані.
Однак підприємець, який орендує цю землю та облаштував на ній ринок, ніяк не хоче поступатись своїми володіннями. Тож влада містечка вже кілька років намагається відновити справедливість у судах. Поки що безуспішно. Непогано зберігся Свято-Троїцький монастир, який сягає корінням в 16 століття. В його підніжжі – старі печери, які принаймні ще на півтисячоліття старші за самий монастир. Саме тут, припускають науковці, селились перші ченці, які принесли християнську віру на цю землю, наскрізь просякнуту духами старих слов'янських богів. Мабуть, щось є в цій землі надприродне, бо саме тут, високо в Медоборах, досі можна зустріти язичницькі капища, куди й сьогодні хтось приносить пожертви. Різні віри та вірування тут переплелись так чудернацько, мов коріння старезних дерев, що ростуть на пагорбах. Оскільки в околицях, в яких ми знаходимося, у 11-13 столітті був великий Збруцький культовий центр, де панівне місце займали язичники. На території заповідника є три городища-святилища, які об'єднують цей Збруцький культовий центр – Говда, Звенигород і Богіт. І є три цілющі джерела біля скали, на якій ми стоїмо, в основі цієї скали, які, як враз, власне, і використовують до сьогодні, з часу 11 століття, з лікувальною метою. І от для того, щоб людей відвернути від язичництва і навернути на християнство, в цій печері були поселені монахи, які, змінюючи один одного, тут жили впродовж 14, 15 і 16 століття. Потім вони ніби свою місію виконали, потреба відпала в їхній діяльності. Крім того, почав активно функціонувати Свято-Троїцький монастир, який знаходиться тут неподалік. І, ймовірніше всього, печера була деякий період не заселена. Але починаючи із 19 століття, з 30-х років 19 століття, те, що точно відомо, як вважають науковці, у цю печеру поселився відлюдник. Теж монах. Переповідають, що навіть збереглося його ім'я, звали його Василем, от, який тут жив дуже довго. Він був найдовшим жителем цієї печери. Він тут дуже довго жив, лікував близько 70 років. Жив тут, лікував людей, лікував їх молитвою. Люди приходили до нього з дуже віддалених навіть куточків. Відверто кажучи, не всі київські та й місцеві журналісти змогли дістатись печери відлюдника. На стежці, що вела круто вгору, зостались їхні знеможені тіла. Правда, на зворотньому шляху усіх підібрали. Журналісти своїх не кидають, навіть у таких красивих місцях.